У Свилявській ТГ активно працюють над покращенням об'єктів дорожньої інфраструктури, серед яких поточні ремонти вулиць та демонтаж тротуарів, а також здійснюють комплекс заходів, спрямованих на благоустрій територій. З початку весни Свилявською міською радою розпочато ряд робіт з благоустрою та поточних ремонтів вулиць та тротуарів. Даний час працюємо над відновлюванням тротуарів по вулиці Головна та вулиці Шевченка. Акцент ставиться на збереженні архітектурної та історичної приналежності, тобто ми зберігаємо і відновлюємо кам'яну бруківку, яка, я впевнений, прослужить ще не один десяток років. Роботи, які ви зараз бачите на екрані, проводяться на вулиці Шевченка, де розташовується Свилявський професійний будівельний ліцей. Відтак міськрада з керівництвом закладу налагодили взаємовигідну співпрацю. До прикладу, лавиці, які будуть встановлені вздовж тротуарних доріжок, вироблені самими ліцеїстами. Сама бруківка в нас часом вже була пролягла, були вибоїни, і тому ми ж її здемонтували, зробили самий демонтаж і зробимо самий монтаж нашими зусиллями і спільно із міською радою. Плідно співпрацюємо з Свилявським професійно-будівельним ліцеєм, замовили пробну партію вуличних лавок та огорожі, яка дасть можливість освіжити зовнішній вигляд центральних вулиць міста. У нас є замовлення на виготовлення лавок, і також маємо замовлення на виготовлення огорожі, де учні на виробничому навчанні зварники виконують дані роботи. Також по благоустрою прилеглої нашої території ми спільно з громадою виконуємо демонтаж та монтаж на бруківки. Також виконуємо благоустрій прилеглої території, побілку дерев виконуємо. Ці всі роботи виконуються нашими учнями під час виробничого навчання. Окрім цього, у Свилявській ТГ працюють ще й над відновленням вулиць і доріг комунальної власності. В даному етапі проводиться коригування проєктно-кошторисної документації по вулиці Шевченка. Надіємося, що цього року ми закінчимо перший етап капітального ремонту цієї вулиці. Також оголошено тендер і проводяться тендерні процедури щодо поточного ремонту вулиць міста. Також для потреб нашого комунального підприємства закуплено і укладено договір на постачання асфальту. Тобто з початком травня активно включаємося в роботу і починаємо працювати і відновлювати нашу критичну інфраструктуру. Для потреб міста закуплені нові сміттєві баки. Активно проводиться обрізка дерев, розповідає начальник. Подальші плани масштабні. Акцент робитимуть на капітальному відновленні об'єктів інфраструктури. Насамкінець додав Іван Русин. На жаль, інфраструктура Свалявського колишнього району в досить такому поганому стані. Тому працюємо для громади, для жителів громади. Багато планів, ідей, напрацювань, які обов'язково втілимо в життя.